Йому лише 20 років, але він встиг побувати практично на всій лінії фронту та допомогти багатьом українським бригадам. За плечима військового волонтера з Кременця Володимира Крутевича вже понад півсотні поїздок на передову. Спілкуємось з ним про благодійність, небайдужих людей, добрі справи та вдячність військових. Окрім Сумської області, ми відвідали всі прифронтові області. Зараз активно відвідуємо від Куп'янського напрямку до Херсонського. Тобто це бригади, які несуть там свою службу, захищають ці області. Найбільша допомога спрямовується відповідно нашим містянам. Нещодавно Володимир повернувся з чергової поїздки у Часів Яр, що неподалік Бахмуту. Там надзвичайно складно. Прильоти постійні. Також там, от, ну, про Божі милості, також там були ситуації, коли ну, думали, що вже все. Нас просто з одного пункту, ну, я не можу казати назву, але ну, згодом, каже, розвідка повідомила, що ви маєте не те, що втікати, ви маєте забирати звідси. Тобто ти от по місту можеш йти, в телефоні щось собі там записувати, щось береш. То була така ситуація. І так ногою тільки стаєш, хвистовик від града. Просто от, чуть не наступив. Ну ти такий, ого. І ну, в часовому Юру надзвичайно складно. Це була з останніх поїздок. Морально її дуже важко було перенести, тому що місто розбирається, як говорять. Володимир Крутевич співпрацює з місцевим благодійним фондом. Каже, здебільшого військові самі звертаються з певними проханнями про допомогу. Небайдужі люди об'єднуються, збирають кошти, шукають підтримку за кордону і везуть бійцям необхідне. Дехто соромиться. Він каже, ми не можемо вас це просити. Ну, я кажу, а для чого? Я кажу, а для чого ми тоді працюємо? Ну, це ж робота наша, це ваша робота. Тобто це має бути все як єдиний механізм. І тоді вони вже розтопляються і вже починають вже тоді говорити так, і ти між строками маєш ловити це. Це безпілотні літальні апарати, мавіки в народі так звані, різного назначення дрони. Зарядні станції без них ніяк. Під час поїздок трапляються різні ситуації, іноді й вкрай небезпечні для життя, каже волонтер. Найбільше мені, мабуть, згадується це Херсонщина. Херсонщина, вона зараз не так медійно активна в різних ЗМІ, але прильоти там дуже часті. І коли б ми туди не приїхали, там одразу щось розпочинається. Особливість цього міста в тому, що ти там активно і відкрито ти не зможеш допомагати цивільним, тому що більше 3-4 машин великогабаритних, туди одразу прильот. Так, нам одразу говорять, що ми повинні ховати машини, ми ховаємо їх під деревами. Крім допомоги, яку везуть з собою, важливим є й спілкування з військовими, переконаний Володимир Крутевич. Так одна їхня поїздка може тривати більше тижня. Іноді це важливіше, ніж матеріальне технічне забезпечення, я вам чесно скажу. Оскільки ну, військовослужбовці самі це говорять. Бували на ситуації, коли ми на 6 годин залишалися. Це просто було спілкування. Ми просто спілкувалися, не помічали, як цей час іде. Далі другий аспект, Олександр Леонідович Кутовський проводить капеланську роботу. Це займає також час. Це молитва з військовослужбовцями, це читання навіть Божого Слова, це розбір Божого Слова, так як ну, це є підкріплення. Тому спілкування воно є надзвичайно важливим. І іноді я говорю, що це на рівні може бути матеріально-технічного забезпечення. Кременчанин пригадує Різдво, яке вже другий рік поспіль зустрічав разом із захисниками на фронті. Це, по-перше, їм бойовий дух надзвичайно сильно піднімає, оскільки нас ніхто не просить туди приїздити саме в такі дні, коли ми можемо бути з сім'ями. Це дуже так нас об'єднує. Це дуже піднімає настрій. Допомогу разом з іншими волонтерами він доставляє на фронт як військовим, так і цивільним. Зазвичай це продукти тривалого зберігання, засоби гігієни, одяг. Це вже отакий другий блок. І він я не скажу, що він не важливий, він важливий. Люди, на жаль, там є. На жаль, в кожного своя історія. Кожного свої причини, чому та чи інша людина не виїхала. Володимир каже, на фронті особливо гріє душ зустріч із земляками, а це трапляється доволі часто. Жінку зустріли на Горлівському напрямку біля населеного пункту Нью-Йорк. Я її запитую, звідки вона, а вона, виявляється, працювала в Тернопільській області на залізниці. Так, прожила вона досить довго. І вона, коли почула, що ми з Тернопільської області, це були сльози. Кажу, там прийшли мої молоді руки, це були сльози. Ми говоримо на фоні вибухи, виходи,
то туди летить, то туди. І це була така картинка, якби це зняти на відео, це просто. Я отак згадую це. Бувало таке. Бувало таке, що от люди чули, звідки ми територіально, і так в них бували сльози. Це такі от бували позитивні моменти. І з військовослужбовцями також буває, що ти спілкуєшся, виходиться твоя якась, може навіть бути далеко-далеко-далеко якась знайома людина, або через твоїх рідних, таке дуже часто буває. Світ тісний, на фронті дуже цей вислів, він явний. Із кожної поїздки Володимир привозить світлини, які публікує у своїх соцмережах. Розумію, що я мушу, окрім спілкування, я мушу швидко також щось і документувати, тому що це історія і тому що я маю доносити людям це. Також волонтер часто фотографує військових та цивільних. Їхні погляди втомлені, проте сповнені віри у мирне майбутнє. Варто зазначити, що свою волонтерську діяльність Володимир Крутевич розпочав ще у 2021 році. Саме тоді вперше поїхав на передову. На початку повномасштабного вторгнення зрозумів, що може приносити користь Збройним силам України завдяки своєму таланту. Тоді малював картини на патріотичну тематику і розігрував їх за найбільший благодійний донат. Це тим, чим я активно займався, живопис, графіка до повномасштабного вторгнення. І така прийшла ідея, що творчість може допомагати також. Вирішив зробити такі невеличкі аукціони в соцмережі. І відповідно, хто найбільшу ціну там протягом періоду певного часу виставить, той забирає собі цю роботу, а вилучені кошти вони 100% перераховуються на рахунок Збройних сил. Зараз 20-річний кременчанин розуміє, його покликання – бути військовим волонтером. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.